Нас евакуювали до міста Запоріжжя. Там після евакуації нам предложили підписати контракт та безпосередньо приймати участь у бойових діях. Ми, звісно, тільки за, щоб обороняти Україну та близьких. Ти лише висовуєш голову і починає по тобі все обстрілювати, і взагалі ти лежиш і не знаєш, що буде просто далі. Але якраз наприкінці четвертих суток прийшли нас міняти. Ну і тоді почався мінометний обстріл, і тоді мене затрьохсотило. Добре, що побратими ззаді, які йшли, вони мене підняли. Нам прийшла команда, що потрібно евакуювати сусідні підрозділи, яких були поранені дуже сильно. Ми намагалися дійти до тої позиції, а там взагалі до ворога метрів 50 плюс-мінус. І там чисте поле. Нас їхні дрони, так би мовити, спалили і почали по нам мінометний обстріл. Ну, нас там чекають, потрібно їх рятувати. І ми дуже, так би мовити, на характері просто витягнули всіх тих двоїх. Настрій бойовий, я тільки за туди повертатися, чесно мовити. Мені батьки говорять, що ти дурний, нащо ти туди знову лізеш. Ну, що робити, в мене такий характер.